Ну і на Київщині поліція затримала крадія. Його спіймали у місті Березані. Нині це Броварський район. Зловмисником виявився 20-річний хлопець. Він поцупив велосипед біля магазину, а в іншій крамниці – бензопилу. Нині він у слідчому ізоляторі. Молодику загрожує до 8 років позбавлення волі. Стоїть велик, я його викрав. Хто не побачив, ніхто не сказав нічого. Я приїхав на бензоманчик, що стирить велик і бензопилу. Ну і мене встановили сотрудники поліції. Куди ти їхав? Продати це? Я один, да, продати бензопилу велика.